Лещенко Сергій Васильович. Ми з вами спілкувалися. Я з Южницького телебачення. Ми по телефону, так, ми з вами спілкувалися. Скажіть, будь ласка, які технології були використані тут під час середнього ремонту дороги від Рив'єри до Одеського припортового заводу? Тут були використані самі звичайні відпрацьовані десятками років дорожні технології. Характерні вони тим, що це найдешевший спосіб виконання робіт, тому що фінансування дорожньої галузі надзвичайно обмежено. А саме тут деформовані такі були карти, ділянки окремі, такі провали. Вони були замінені, ці локальні місця, зруйновано дорожнього одягу. Далі був влаштований вирівнюючий шанс, який на даних ділянках, які передбачені, зараз ведуться роботи по влаштуванню верхнього шару. Найближчим часом ці роботи будуть з верхнім шаром завершені. Далі будуть обряджувати роботи, пов'язані з узбіччям, дорожніми знаками, буде вакування виконано дорожню розмітку. І десь через місяць, скажімо, липні, вже коли викатається покриття, буде влаштовано горизонтальну дорожню розмітку. Як ви оцінюєте якість дороги? Ви попередньо переглянули, на що були використані державні кошти? Коли приймалось рішення, воно було колегіально з участю технічних працівників і фінансових фахівців. Насправді ця дорога потребує не лише капремонту, а реконструкції, тому що інтенсивність транспортних засобів за останніми даними складає тут від 8 тисяч до 19 тисяч автомобілів на добу. Згідно державних будівельних норм, при такій інтенсивності це повинна бути дорога, автомобільна дорога першої категорії з чотирма смугами руху. Однак, за відсутності коштів, враховуючи стан даної дороги, ми всі бачили, яка вона на даному відрізку була, прийнято рішення таким найдешевшим способом виконати сьогодні поточний ремонт, щоб мати вже на сьогодні покращений проїзд. А насправді ж, вона, по суті, потребує реконструкції. Скільки коштів було витрачено на ремонт дороги? З державного бюджету сюди передбачено на ці 12 кілометрів 52 мільйони гривень. На сьогодні підрядником виконано робіт десь 44% від запланованого. Що дуже приємно, я сказав, це найдешевший спосіб. Середня вартість кілометра з цих 12 буде складати десь 4,4 мільйони. Хто підрядник? Підрядник. Переможцем відкритих торгів підрядником є товариство з обмеженою відповідальністю «Автомагістраль». Дуже швидко цей ремонт відбувся для простих спостерігачів. Ми не знали, коли був об'явлений тендер, і воно якось так тільки об'явили в інтернеті, що підписаний цей указ і що гроші мають бути виділені. Майже через місяць вже було все зроблено. Якось дуже-дуже швидко цього року сталося. Чому так? Це прекрасно, що так сьогодні і в нашій державі є всі матеріальні людські ресурси і технічні. Є досвід. Виконання робіт, який дозволяє за добу відновляти декілька кілометрів нових доріг. Потрібно лише фінансування, включають нормальні якісні дороги. Швидкість сьогодні може бути дуже гарна. Скажіть, будь ласка, те, що тут, вибачте, ваги з'явилися, ну, вони тимчасово будуть тут перебувати, звісно ж, але якось це може врятувати дорогу від її знищення, бо ви ж говорили, що це ремонт не дуже такий прямо ретельний. Саме для того разом з Укртрансбезпекою, які займаються саме контролем проїзду вантажних автомобілів, визначено оцю діляночку, з'їзд такий, для роботи пересувного габаритного контролю. Він не зроблений як тимчасовий, ми потратили певну суму коштів. Вони окупляться, оці кошти, за декілька днів, якщо не буде порядку наведено з проїздом великовагових автомобілів. І це буде як постійне місце дислокації цього комплексу з участю
в роботі тут, ну, працівників Укртрансбезпеки і державного підприємства Одеського блоку. Тобто окупляться вони за рахунок штрафів? Так, точно. Як ви можете оцінити всю решту ту ділянку, яка поки що не відремонтована? Ви ж знаєте ситуацію, що М-28 вона не закінчується біля Григорівського маяка. Далі там є ще 15 кілометрів найжахливішої траси, яка існує. Скажіть про це. Декілька тижнів тому була зібрана нарада, було слідно державної адміністрації, було зібране рішення. І там було прийнято, було досягнуто домовленості, що служба автомобільних доріг з свого боку, мерія міста Южний, Комінтерновський район, декілька сільських рад поставили перед собою ціль зібрати 13,5 мільйонів гривень на першочергові ремонтні роботи на ділянці від 30 до 50-го кілометра. Тобто, а чому так не швидко? Тут швидко, зараз, а там... швидко. Розумієте, і попереднє питання, чому так швидко. Відкритий комплекс і договір був заключений на виконання цих робіт минулого року. А оце, що я зараз говорю, 12,5 мільйонів гривень з місцевих бюджетів. 19 квітня вони вирішили. Зараз оголошена конкурсна закупівля на виконання таких робіт. Ця процедура потребує часу. Як ви думаєте, 12 мільйонів врятують нашу трасу, яка ще не відремонтована? Ні, вони дозволять ліквідувати аварійну ямку і знакопівлю. І скільки може це все ж таки тривати, цей ремонт буде, ну, в нормальному стані якось тримати трасу? Рік ремонт чи півроку? Да, наскільки він ефективний? Відремонтована ямка, вона якщо прослужить рік, то добре. Але біда в тому, що тут відремонтували ямку, а рядом сітка тріщин і виявляється рядом нові ямки. Це безкінечний процес. Дорога потребує капітального ремонту, а не ямкового ремонту. У нас парадокс виходить, в обмежених умовах, в обмеженому фінансуванні ми тратимо кошти, вони не такі значні в експлуатаційному утриманні, але на роботи, які по суті на дорозі вже не є ефективними, є така проблема. А ця дорога скільки прослужить після такого ремонту? 5 років. Це прописано в контракті з підрядом. А якщо будуть якісь там незручні ями, їздити по 100 тонн, вона прослужить 2 роки, 3 роки. А ця фірма, яка зараз зробила цю дорогу, відремонтувала, вона має за контрактом потім ремонтувати якісь там ділянки, які будуть пошкоджені? Я ж сказав, договор підписано, гарантійний ремонт на виконання роботи 5 років.